на шальках терезів. З однієї сторони це цінності, а з іншої сторони це правила, якими маніпулюють і доволі вдало маніпулюють росіяни навіть під нейтральними прапорами. Тому сьогодні це такий величезний прецедент. Звичайно, наше завдання, по-перше, зняти цю дискваліфікацію, абсолютно необґрунтовану, проти нашої фехтувальниці, тому що вона поступила абсолютно гідно. А те, що відбулося з боку Смірнової, це не ініціатива Смірнової. Кожен російський спортсмен є продовженням кремлівських спецслужб. І у них цілі методички, як себе діяти і що робити. Це є конкретна провокація, щоб показати, що жодні санкції не діють проти росіян. І які ж вони нещасні, що їх продовжують гнобити. Тому тут має бути дуже жорстка реакція, абсолютно, яка має виходити за межі підтримки пані Харлан. Звичайно, ми повністю на її боці. Ми вважаємо, що це історичний крок, який вона зробила, і ми його будемо пам'ятати дуже-дуже довго. Але знову ж таки, це сьогодні виклик для всіх українських спортсменів, для того, щоб, по-перше, не попадатися на такі провокації, а також, що допуск російських спортсменів навіть під нейтральними прапорами на будь-яких змаганнях, це є все рівно шпарина, якою користується сьогодні Кремль. Мова не йде про спорт.